Українців чергове прокинулося хтось під звуки сирен, хтось під звуки вибухів. Ворог завдав нових ударів по критичній та цивільній інфраструктурі. Україна під обстрілами окупантів. Вони продовжують робити те, що вміють найкраще – тероризувати і вбивати мирних людей. У Миколаєві ракетами С-300 ворог зруйнував житловий будинок. Загинула людина. Також був удар по квітковому ринку Каштановому скверу. Цікаво, з чим на цих абсолютно мирних об'єктах боролися російські терористи. Держава-терорист нічого не змінить для себе ось такими діями. Лише підтвердить свою руйнівну та вбивчу суть, за що неодмінно відповідатиме. Ласа мішень для загарбників – столичні об'єкти критичної інфраструктури. Внаслідок ранкових обстрілів Київ частково залишився без води та світла. Також під ударом були Житомирська, Харківська, Запорізька області. Складним видався ранок для Дніпропетровщини. Росіяни ударили двома ракетами по об'єкту енергетичної інфраструктури у Дніпрі. Там пожежа і серйозні руйнування. Неспокійним був початок вівторка і для Кривого Рогу. Близько 6:30 ранку окупаційно-терористичні війська завдали удару по північній частині Кривого Рогу. Щодо наслідків вибухів, поки ситуацію не коментую. Щоб втримати енергетичний фронт, людей закликають заощаджувати електрику. Для цього визначено критично важливі періоди – з 6 до 9 ранку та з 17 до 23 години вечора. Ці прості кроки допоможуть знизити необхідність відключень та кількість відключених споживачів. Наразі це найкраща підтримка енергетиків, котрі в режимі 24/7 роблять все можливе, щоб кожен вдома мав світло. Олег Ендриксон. Цей день.